Всім привіт гостям, підписчикам каналу, друзям. Ну що, приїхав я подивитися, пройшло 3 дні, як ми посіяли. Дожди нас все-таки луплять, не дають продиху. Ну хоч посіяли, слава Богу. Зараз подивимося, що тут, якраз пшеничку глянемо. Дожди йдуть капець. Сьогодні вечором йшов. Ой, ночі йшов, вечором кажу. Я вже, ну вже почти вечір. Глянемо бур'янці по подсолнуху, по сояшнику. Ну і що тут взагалі відбувається? Глянемо обзор пшенички, який стан її на даний момент. Що там з колосом, може комусь інтересно. Ну, поїхали дивитися. 3-й день, 14-го числа ми сіяли іюня. Я думаю, це ще рановато, ну хоч глянуть, що воно тут. Бур'ян, звісно, той, що ми культивували, той і поприйнявся. Бо влаги вистачає. Ну, зараз такий обзорчик ось. Отакий вид. Там, де он культиватори, де здоровий бур'ян, я показував, трохи пропустили. Бо він уже вкорінився. А так, як дивишся, начебто так нормально. Можна було б так і бризнуть, не бризнеш, бо зараз дожди ось позаходило, отакий пасмурний день, цілий день. Що воно далі буде, не знаю. Ну, мряка така постійна. Ну тут, що тут, сантиметр, навіть менше. Він уже, о, знайшов один. Зараз покажу. Ну такий у фазі, отак, 3-й день. Знімаю з камери. Ну вже скоро. Скоро буде. Влаги начебто хвата. Ну і пшеничка. Ну тут що, поки нічого не скажеш. Бур'янець присутствує, ну незначний, ну єсть. З пшеничкою, що з пшеничкою? Колос отакий. Наливається. В цьому году є чим налиться. Та й болячки, дивлюся, мабуть, теж присутствує. Ну така ще як молочко. Камера знімає GoPro. Спеціально взяв. Подивитися. Ну ось як бачите. Є трошки. Що тут робиться? Начебто так візуально чистенько. Туди далі не поїду. Ну теж якийсь колосок непонятний. Ось бачите, такий вид. Тут ось пропав. Чи що це непонятно, сохне. От влаги. Вже урожає. Зась. Ну нічого, пшеничка така, нічого. Так, я думаю, в цьому году ціна вже починає падати. Дощ ляпотить, треба тікати, бо і не вийду на драконі. Ціна вже впала, була по 6 там. Зараз уже за налічку просять. Ну це ж ще без вищит, без нічого. Уже просять там щось 5 з копійками. Ну от вам і. А вийде по. По 4, якщо й не менше, почнуть збрасувати і все. Ну а оцю, оце де я ходив, дивився, що з нею сталося, дивіться. Да, влаги, звісно, тут походу немало, да?
Взял специально камеру, дивиться. Вообще жесть. Ну а что ты сделаешь? Ничего, год такой. В том году дождя просили, а в этом году будем просить урожаю. Клопы присутствуют. Вон, шкідник. Ну, непонятно, ось полосою. Тут вообще, ось, дивіться, яка коричня. Уже аж. Не знаю. Що буде, як воно буде. Капець, воно як. Капець їй, походу, тут. Як не одне, так. Друге. Це так, сніму, щоб як гниє неначе, бачите, дивіться. Ось о, видно як гниє. Ну хоч не все поле. Бачите, який колосок. Я думаю, на камеру видно, воно тут полосою трошки ось. Туди далі, наче нормально. Ну а що, влаги? Да, звісно, йдеш аж видно. Ну так і від ось тут іде-йде ось. Сюди далі, наче трошки краще пішла. Да, тут трошки, ну хоч колосок ось, може нальється. Воно оце, ось оцей край тут. Так воно містами. Да. Що воно буде, неізвісно. Я думаю, наші аналітики і всі взяті, що скупчик, хто скупає, все зроблять в свою пользу. Тому що в людей я дивився, дуже повибивало пшеничку, в кого положило. Оце десь жесть. Скільки затратів, скільки убитків було нанесено людям. Та й ми ще не знаємо, що буде. Ось з такою погодою, як воно. Ось дожджі, дожджі, дожджі. А потім хто його знає, що воно далі буде. Коротше, повний капець. На подсолнух, хто ж ціна упала там 15 чим-то. Спрашували, чи ми здали? Ні, не здали, лежить. Соняшник. Хай лежить. Ну його нафіг. Така погода, що непредсказуємо. Вон людей, я ж кажу, повибивало, жалко. Скільки вони туди труда вклали, скільки всього. Ну, нервів, затратів, ну, ядів. Вон дивився, і град там повибивав. Лупасив такий, що це жесть, звісно, дуже больно. Скільки ти туди вносиш всього, ну я сочувствую людям. Хоч би воно вернулося, звісно, що вони хоч, ну, чи накосять, а там, хто його знає, там взагалі ж дивився так, повибивало, що там накосиш, як воно вже вибито там все. Так буду я їхати, бо щось починаємо моросити. Так що погнали ми. Будемо ждати всходів підсолнуха. Ще може пару днів. Сьогодні на такому дресапеді. Кстати, батько не дав мопеда свого. Десь забрав ключі. Походу подивився моє відео. Забрав ключі. Ну зато проходимось у нього. Фігаче. То, ну, поки їде. А там хто його знає, як заглохне, прийдеться обтолкати. А може наказав мене, що бачив відео, дивився, та й ключі заховав. Що вам зробити обзор мого дракона? Фари нема, просто одні провода. То як надо, підключив, потім світе. Тут вилка просто на саморезах така. Ну, самодільна там трубка вставлена.
така кришка, ну це спеціально для, щоб бензин не випарявся. Карбюратор новий, глушитель новий, колесо заднє почти нове. Отакий обзор мопеда вам зробив. Дивіться, який дракон. Весь сідушка цього малого взяв. Жінка викинула, каже, не треба. Сідушка кожана, не дірмантінова. Це ще бабушка, сусідка мені віддавала. Каже, на, забираєш, спалиш. Тут теж все на саморізах. Отак. Сідушка з Карпат. О, так обшита по феншую. О, тут отак зварено все по красоті. Отак ставиш сідушку, сідаєш і поїхали. Все, погнали ми додому. Як щось буде інтересне, включусь.